Гай, гасло, пока не погасло. Салфетки. Молочко. Так, за дівчатами вхажуєте чи ні? Да. Я дивлюсь. Хорошо. А мне? А наша і до нашої ери ми вже вміємо, так? Да? За нуль ми що беремо? Звідки починаємо наша ера і до нашої ери? А ну згадуйте. Як ми розпізнаємо до нашої ери і наша ера? Яку дату ми беремо? Ні, Христос і став. Так, от від народження Ісуса Христа це нулик і йде наша ера. От оці яри, вали насипалися 3, 4, 5 століття, коли тут були слов'янські племена. От, і тут частина змієвих валів залишилася. Вона є на виставці і йде кордоном аж туди. Пирогів, мишоловка, самбурки. Змієві вали – це були загороджені такі споруди часів Київської Русі. Ви зараз сидите на історичній місцевості. Взагалі наша школа стоїть в дуже історичному місці. От там поле, де ми ходили до церкви на екскурсію, зліва справа, я вам говорив, там були древні помістя. Навіть є згадки, що навіть тут була трипільська, частково трипільська культура. Я тут один раз патрона знайшов там. Ну, патрон природній, частина штучна. Це частина Дніпра. Ні, це не частина Дніпра. Дніпро, там де Перегівський шлях, там Дніпро. Там раніше було все зроблено. А тут, в нашій місцевості, було більше 15 цегельних заводів. Тут синя глина, біла глина є, і з цієї глини робили цеглу. Да, там можна пойти до болота, там є Там синя, біла глина є. в основному більше білий. Мы как-то гуляли по Китаю, а такие вот эти вот, как они называются, большие такие белые. Шляпники или как-то так называются они. Я поняла, там ножка. Да, и большая шляпа такая белая. Ну или зонтики там, да, как-то это было. Сідобний гриб. Какой-то... Минуточку. О, Сейчас вылезет птичка. это заулыбались. Носки!